Друзі, вітаю вас знову, і ми вирішили відповісти на запитання. Якщо в кого якесь є, будь ласка, задавайте свої запитання, і будете отримувати відповіді. Поки в нас є трошки часу. В кого є запитання, будь ласка, готові з вами обсудити. На цій трошки легше їхати, так, мені легше їхати. Вітаю. Запитань поки що немає, як я бачу. Там якийсь комент один проскочив, я його знову прочитаю. Давай я зараз паралельно спробую. Так. Ваше мнение. Так. Зараз. Ти стеж за другою. Наташа, ти зараз ти з цієї сторони натискай, бо ти зараз когось на камеру виведеш. Так, нам вже сигналить. Та він може нам сигналити, скільки йому завгодно. Так, ваше мнение. Я обіцяю, що нічого не поміняється. Признать всем гражданам минимум 73, что у нас в стране находится ПГ, начиная с президента, заканчивая чиновниками районного уровня, дома партийного комитета, где получение законное обогащение благодаря... Шановний, я думаю, що 75% людей вже це визнали. Що ви хочете? Зробити якісь документи і шльопнути мокру печатку на це, чи що? Я оці закликів не розумію. Я не розумію обговорень того, що влада злочинна, якщо будь-яка нормальна, адекватна людина давно вже зробила для себе цей висновок. Поясніть мені, от в чому питання, що треба зробити? Давайте зараз всі зберемо, що всі підписи по Україні, чи ще що? І так всі знають, що владі злочинці. Ну, да, це, по суті... Виключи. Зараз я виключу. Просто звідси буду запитання дивитися. Бо я взагалі не розумію, да, в чому. Так. Щодо місця проведення другого конгресу. Ще не вирішено. Не забувайте, що не треба входити в ейфорію з тим, що обрана іншу людину на президентську посаду. Бо державна машина терору над населенням не демонтована. Деякі люди дуже сильно захоплюються ейфорією. Так, я дуже хотів би, щоб другий конгрес проходив на території України. І ми будемо уважно розглядати це питання і всі ризики дивитися. Но не забувайте, що прямо зараз у нас сидять у цигарні наші патріоти по фальсифікованим звинуваченням. Ці люди ніколи, як то кажуть, ні сном, ні духом, ніколи не думали, не обмірковували, не готували будь-які, по-перше, там звинуватили, що перешкоджати виборам якусь повну маячню. Друга маячня, якийсь там загроза конституційному устрою, що хтось збирався, може, якийсь, не знаю, на штурми якийсь іти, чи ще щось. Це ви у своєї білої балаклави питаєте, хто там збирався на якісь штурми йти, яких державних будівель. Українська національна армія ні на які штурми йти не збиралася. І про це заявляла відкрито. І ніколи таких планів не було. І зараз в цьому звинувачують людей, які в цьому абсолютно не повинні. А людей, які до цього відкрито закликали, якимсь дивом, да, незрозумілим для декого, але для нас зрозумілим, знаходяться на свободі. Ну вибачте, ну фальсифікація очевидна, цинічна. І це є злочин. Це є порушення українського законодавства, вже не кажучи про якісь права людини там міжнародні. І за це ці люди будуть відповідати. Ми доведемо це до логічного закінчення. Ці люди будуть відповідати
за свої злочини, за свої фальсифікації, за використовування службового положення, за імітацію виконання службових обов'язків. Ці люди понесуть відповідальність. Крапка. Крапка. Інакше нема чого взагалі розказувати щось про якісь утворення держави, да, про якісь там утворення нації, національної ідеї. Тоді це все просто тупа, безрезультативна балаканина. Так, нам треба спробувати з'їхати. Так, запитання. Привіт, де купити таку футболку? Таку футболку я придбав на українських днях в місті Чикаго. Таку футболку, такі футболки виготовляють якісь, я думаю, українські бізнеси, які розпродають і по всьому світу, і треба шукати, я не знаю. Можна ходити на ярмарки, фестивалі, і там є багато людей, які таке продають, можна знайти. Ваше ставлення, Артем Сірота, яке ваше відношення до затягування процесу інаугурації? Однозначне. Ці пацюки збираюся ще півроку сидіти в цій раді. Зараз треба цю раду розігнати, цю нелегітимну раду, яка втратила свою легітимність після розвалу коаліції і за злочинною змовою обманули все українське суспільство, вдаючи вигляд, що коаліція існує. Її насправді не існує. Всі рішення Верховної Ради за останні 2.5 роки, якщо не 3 роки, включаючи навіть останні закони, юридично є нелегітимними. Цю раду треба розігнати. Дедлайн, тобто остання дата, коли новий президент може розпустити цю раду, здається, якщо я не помиляюсь, 25 травня, можу помилятися. Але в будь-якому випадку, якщо ЦВК затягне оголошення результатів штучно, вони можуть довести до такого моменту, коли тоді у ради також буде можливість відкласти інаугурацію на максимально довгий строк, і тоді ця дата розпуску парламенту перейде ту дедлайн, бо парламент по закону України не можна розпускати за, не пам'ятаю скільки, здається, 6 місяців до закінчення його роботи. Він же тоді автоматично залишається, якби, ну, президент не має права його розпустити. Тому вони зараз штучно затягують оголошення результатів виборів з метою надати таку зброю Верховній Раді, яка може більшістю проголосувати за те, щоб інаугурація відбулася настільки запізно, настільки тільки можливо. І тоді, якщо вони і ЦВК, і Верховна Рада затягнуть цей процес максимально, тоді у нового обраного президента України юридично не буде можливості розпустити Верховну Раду. Вони це роблять саме для того, щоб ще півроку, цілих 6 місяців з мандатами, з повноваженнями, на мою думку, грабувати цю країну. Поки Рада голосувала закон про мову, потрібний і важливий, а МКУ дозволив Ахметову заволодіти Київський і Одеського обленерго. Да, я знаю. Обленерго. Так, да, це звичайний тактичний хід, коли в суспільству викидується якийсь резонансна подія або прийняття якогось, наприклад, там резонансного закону, і це відволікає увагу суспільства від чогось більш, до речі, небезпечного для цього суспільства. Тобто цей закон мовний, там фактично нічого нового не пролунало. Те, що держслужбовці зобов'язані використовувати українську мову, про це вже є закон. Закон про квоти української мови на телебаченні, там, на радіо, друкованих органах теж існує. Ці закони вже існують. Ніяких покарань, ніякого там нічого нема. І тепер це все звели ще в якийсь більш такий великий по розміру закон. Прописали нарешті якісь штрафи, які не є дієвими, на мою думку. Відклали виконання, фактичне виконання цього закону стосовно держслужбовців відклали на 3 роки. В той час, коли, наприклад, блогеру вже зараз можуть застосувати якісь ті ж самі штрафні санкції або якісь, ну, проблеми можуть створити людей.
Так що типова тактика відволікання уваги. Вітаю, Рустам та Наталі. Тільки додому потрапив і приєднався до етеру. Вітаю, друзі. Питання таке: який вихід із такої ситуації? Майдан? Ну, я думаю, що ера Майданів вже минула. Поясню. Ну, Майдан, ера Майданів не минула, але Майдан я зараз не бачу ніяких умов для якогось Майдану. Яка мається на увазі ситуація? Ситуація, що відбувається спротив. Я вважаю, що зараз люди повинні вимагати від ЦВК опублікувати результати голосування. Два кандидати, все швидко можна підрахувати і не треба там нічого придумувати. Ще й такий розрив. Вони повинні зараз швидко опублікувати результати голосування президентського в Україні. І тоді далі вже Верховної Ради не буде можливості затягнути цей процес так, щоб воно перекрило ту дату. Майдани, не думаю, але протести і навіть масові можливі. Можливі. В багатьох країнах, коли починають стара влада маніпулювати або фальсифікувати, або грати в якісь небезпечні ігри з результатами вибору народу, це приводило навіть до революції. Нехай вони будуть бархатні, але все ж таки революція. Часу, як спонукати злочинців, ну це знову ж таки в цьому контексті відповів. Так, чи відреагувала команда новообраного президента на ваше звернення? Я офіційної відповіді ще ніякої не отримував від команди Зеленського. Від команди Зеленського була отримана відповідь, що вони отримали листа, що вони з ним знайомляться, і я так розумію, що якщо вони будуть вважати за потрібне щось відповісти, вони відповідять. Так. Ще було попереднє запитання. Ну, ти там теж сказав, що з Юрієм Заболотним. Юра Манюк запитує. Юрій Заболотний зараз знаходиться в застінках в СІЗО. По ізоляторі. Тимчасовий ізолятор СБУ. Це є СІЗО, це СБУ. Інше. Це слідчий ізолятор СБУ. Яка різниця, Наташа? Як називається? Ну, добре. Я думаю, що важливо не те, як називається, важливо те, що людину, яка нічому не повинна, тримають під вартою. Ось що важливо. Зловживаючи своїми службовими повноваженнями. Картка є в машині? Так. Да. Я думаю, що вона може потрібна, а може не потрібна. Та ні, давай я думаю, що ти так поїдеш. Щодо місця проведення другого конгресу, вже була відповідь на це запитання. Ще не визначено, так. Да. Будь ласка, повідповідай, поки я піду. Де листи, до речі? Ось. Дякую. Так, я тут залишилася з вами сам на сам. Запитання поки що не бачу. Лише вітання. Які є ще інструменти для розпуску Ради, окрім розпуску президентом? Хто підписав заклик до перепису? А, хто підтримав заклик до перепису політв'язнів? Привіт, Зорік. Світлана Хомутовська. Що ви маєте на увазі, хто підтримав заклик до перепису політв'язнів? На ваш погляд, хто має підтримати такий заклик, цю ініціацію? Просто поясніть, розшифруйте, про що йде мова, що ви хочете дізнатися цим реченням, бо знаку запитання я в ньому не бачу. От це просто речення. Плюс, плюс, плюс,
плюс-плюс. Можливо, щось у мене тут не видає. Пройдусь по. Так. Вітання з Німеччини. Вітання в Німеччину з Америки. Наталі, вам комплімент від мене. Бачу вас вперше. Дуже гарно дивитеся вдвох з Рустамом. Дякую за компліменти. Насправді, можливо, просто вам не потрапляло в очі ні світлини, ні відео якесь спільне, але ми вже не вперше з'являємося удвох публічно, чи в етері, чи на якихось фото. У мене на сторінці є такі публікації, і Рустама, просто, можливо, ви їх не бачили. Так. А, з інших організацій чи партій, чи може особисто? Я не думаю, що це питання, от знаєте, такого одного дня, що буквально лише було б кинуто заклик і всі мали б відгукнутися. Це питання на контролі в певної групи людей і вони цим займаються. І я думаю, що вся інформація у вільному доступі, просто треба стежити за публікаціями, вони будуть час від часу з'являтися. Так, доброго дня, я написав вам листа по місцю проведення конгресу в Києві, також по праці та фінансуванні УНА. Велике прохання відповісти. Дякую, з повагою, Олександр Ковальчук. Олександра Ковальчуку, якщо ви кудись написали лист, то відповідно тій адресі є якийсь адміністратор, вам, звісно, дадуть відповідь і щодо проведення, і щодо фінансування УНА. Так, як доця вчиться? Чудово доця вчиться, їй тут подобається вчитися, з нею ще досі нянчиться, от ще досі вона перебуває під наглядом вчителів, її досі ще вчать мови, щоб вона правильно розуміла. От, предмети вже більше дають їй завдань без мотивації і перекладу, якби з там на російську чи українську. От більше завдань вона отримує вже англійською, тобто вона вже почувається більш-менш самотужки, впевненіше у своїх можливостях і відповідно у своїй відповідальності до навчання. Тому вже ми, як кажуть, пішли, застрибнули в останню четверті цього навчального року. Він закінчиться у нас так само, як і в Україні, в кінці травня, в 25-х числах. І тоді ми будемо мати повну картину її навчання. От, але за підсумками трьох попередніх вже можна говорити, що результати досить позитивні і непогані вона оцінки має. От, цікаво їй навчатися і подобається. Вона з великою охотою ходить до школи, вже здобула чимало друзів. От, ну, так от, потихеньку. Блять, вони вже зробили евікшн. Американізується. Можна, будь ласка, без матюків? Та я не можу, бо вони щось таке намотили тут, що капець. Поїхали, подивимося тут ще одну штуку. Так. Ну, співчуваю, пане Зорік, що ви тепер львів'янин.
а той попередній ваш аккаунт забанили на місяць. Так. Як ви вважаєте, дотримуючись заповітів реформатора Лі Куан Ю щодо посадки трьох своїх найближчих друзів, чи розпочнеться дійсно новий обраний президент? Слухайте, ну, це, знаєте, це як, от, ну, ви знову вганяєте в дилему якусь. От, уже ж про цих друзів в політиці це ж вже не нова схема, да? Тобто вже про це говорили. Наслідки ви станом на 2019 рік знаєте і маєте. Ну, це запитання вважаю таким, знаєте, суто, аби поговорити. Так, депутати Херсонської облради від БПП і «Наш край» Булюк, Деркач, Колихаєв, Адамчик, Йосипенко блокували та відмовились підтримати передання в оренду ЗСУ базу «Білі крила» для дислокації 140 розвідбату морської піхоти. Ну, бачите, це якби інформація для роздумів. «Наш край» знаєте, да, що це за політична сила? Так, ну, якщо вам, пане Олександре, відповіли, що з вами зв'яжуться, ну, то чекайте, що з вами зв'яжуться. Або ваша пропозиція є, ну, не настільки гарячою. От, просто я не розумію, ну, що ви хочете досягти, тобто, яка кінцева ваша мета. Вітаю, може це питання задавали, чому у Львові виграв кондитер? Ну, чому? Такий от, бачите, посил. Тут можна до безкінечності аналізувати, от, і, в принципі, ці запитання, вони, точніше, відповіді на ці запитання, вони на поверхні, але, ви розумієте, як би там не було, хто в якому регіоні набрав яку кількість голосів, тобто тут можна теж говорити, чому, наприклад, за кордоном, да, такий високий відсоток людей проголосувало за Петра Олексійовича. Ну, ці причини, вони на поверхні. Тобто це питання, як і самого, да, самої ідентифікації суспільства, його впливів. І краще просто сприйняти той результат і думати, як у майбутньому такі загравання не наносили шкоду насамперед людям. Так, зараз Ташбаєв увійде в ключ режиму, налаштований і готовий до ефіру відповідати. Це щоб я так їхала за кермом, то ти б вже верещав би. Що, ой, хто це так задки здає? Це ж яд, тут можуть бути гвозді. Поламаєш машину, проб'єш колеса. Ні? Мовчи, студент. Да, люди хай слухають. Є задки, проїхав більше, ніж ти передки. Дякую. Твоїми молитвами я передки їжджу. Так, Олександр Ковальчук, кінцева мета, допомога з місцем проведення конгресу у Києві. Пане Олександре, знову ж таки, інформація у публічному доступі. Тут я не думаю, що я можу допомогти вам із відповіддю на це запитання. Можете пошукати форуми в групах, де це питання обговорюється, і там вносити свої пропозиції відкрито, не переходячи якісь, знаєте, в приватні спілкування, сектори і якісь між собойчики, да? Так. Все, да? Ні? До речі, дивіться, я хочу зупинитися і розказати про свій власний пошук, свою історію. Як я намагалася з'ясувати, де мені можна в США проголосувати. Ну, спочатку я якби дізналася, що я все ж таки в списках в Борисполі. Минулі роки
коли відбувалися голосування у цих списках, не була. Це ціла якби епопея. От, треба було щоразу добиватися, хоча я з 2005 року не змінювала місце прописки і була, ну, проживала за одною і тією ж адресою. Та? Ну, а в списках от якимось чином, дивом я не була присутня. Цього разу, за даними комітету виборців, тобто я туди зайшла, залогінилася і подивилася, я там перебувала в списках. Державу Україна я поїхала, якби не перетинаючи і не переходячи пішки десь там кордон. От, а якби, ну, офіційно, тому я, ну, я не можу, якби, ну, пояснити регуляцію. Багато на форумах заходила і читала, що це ці списки має, якби я мала попередньо там звернутися, їх обробляє Міністерство закордонних справ, подає потім сюди за кордон і так далі. І кожного разу на кожні тури ці списки оновлювалися. І якщо ти мав можливість проголосувати у першому турі, то відповідно ти мав би проголосувати і у другому турі, тобто згідно цих всіх дописів в соцмережах, на тих форумах, як велися ці пояснення, я зрозуміла, що голосувати, що списки, по-перше, кожного разу оновлювалися, і весь час, ну, мусить бути своя відповідальність. Ти маєш сам насамперед бути зацікавленим у тому, щоб проголосувати і опинитися у тих списках. Десь там за тижнів півтора до мене звернулися колеги із радіо, запитали, чи не хотіла б я там по скайпу, їх буде марафон, ну, чи не хотіла б я там по скайпу включитися і розказати, як, наприклад, там голосуватимуть українці в Аризоні. Так от, ну, я обіцяла подумати, брати якби на себе таку велику відповідальність. Треба, як кажуть, не просто аби щось набекати-намекати, а підготуватися і вийти з якимись фактами. От і, по суті, тоді я почала якби вивчати, як відбувається процес голосування, от, і що, власне, з цим, і все, що з цим пов'язано. Карти є? Я з'ясувала, що насамперед три місця на всі Сполучені Штати Америки, де можна проголосувати. Штат Аризона, в якому ми мешкаємо, він належить до консульства, яке у Сан-Франциско. Ну, так, як попередньо там розрахувати, це, щоб мені туди доїхати, то, ну, годин 16 треба на авто. От, або ж можна літаком, або ж, я не знаю, ще якимось видом транспорту. Ну, напевно, можна добратися туди, да? Тобто, перше, що це відстань. Враховуючи абсолютно тісний, якби, ну, графік в людей тут в Штатах, тобто тут немає цього, знаєте, поняття прозівати, там, прогавати. Тобто, ну, кожен, якби, береже свій час, цінує зароблену копійку, бо якщо ти десь щось прогавиш, ну, потім матимеш наслідки. І ці наслідки насамперед будуть бити по кишені, тому що щось невчасно заплачене, а за те, щоб заплатити, треба заробити гроші. Відповідно, може озватися тобі потім дзвінками з якогось кул-центру, де твій борг буде зростати і потім за тобою будуть ганятися. Ну, це як мінімум якісь нервові проблеми. Та? Далі. Тобто Сан-Франциско. Ну, до цього консульства належать ще інші штати, відповідно, в Нью-Йорку і в Чикаго. Якщо це почесне консульство, то на базі почесного консульства не мають права створювати виборчу дільницю. Тобто закон цього не передбачає. Так, плюс черги.
Для того, щоб проголосувати, ну, треба, інколи люди витрачають навіть цілий день вистояти в черзі для того, щоб потрапити в ці шерензі, зайти до дільниці і поставити галочку напроти того чи іншого кандидата. Наприклад, за кордоном вже давним-давно існує електронна система голосування. От, в інших країнах також розвинута мережа поштового листування, і якщо ти зареєстрований, запланував провести, запланував час відвідати виборчу дільницю, то ти можеш це зробити там за місяць, припустимо, як таке, знаєте, як відкріпне у нас, да, ми називаємо відкріпне голосування, ти можеш в листовій формі написати листа, от, і через звичайну пошту його відправити, і таким чином це буде вважатися, що ти, ну, свій бюлетень попередньо роздрукований, заповнив, да, відправив, і це вважається, що ти проголосував. Тобто там норма є там за місяць це робити. Щодо електронного, то там простіше, можна перевіряти себе у списку, там, ну, вносити корективи. От, і, на жаль, це, ну, от, тут велика, як кажуть, халепа, да, тому що законодавчо ще ми не готові от до цих всіх процесуальних норм, щоб спростити голосування і надати повноцінне право віддати свій голос за того чи іншого кандидата. Я не виключаю, що в такий спосіб багато людей, ну, насправді не потрапляють на дільниці, і не виключають саме фальсифікації голосів. От, хоча, ну, це знову ж таки, це моє особисте, я не виключаю. Ну, я можу, якби, тут фантазувати на будь-яку тему. Далі, ще такий момент з приводу, чому люди голосують. А ви знали, що священники, ну, принаймні, це я дізналася от тут, що священників, тобто відбувається ротація священників в церквах, які українські, і на території, якби, ну, Сполучених Штатів. От, зокрема, по Аризоні, зокрема по місту Фініксу, да, от ми вчора там були, заїжджали до церкви української. Ну, мені розказували, що тут, ну, священнослужителів там кожного там раз в три, раз в чотири роки їх змінюють. Що це означає? Це означає, що, якби, ну, це дає можливість, щоб людина, якби, не повністю просякалася, да, якби, своїми, своїм благоустроєм тут у Сполучених Штатах, а все-таки от більше мала цього, знаєте, багажу українського, да, і відповідно от несла цю політику українську тут за кордоном. Плюс церкви – це місце, де збираються люди, які потрапляють за кордон, а часто це люди, які не володіють, ну, мовою. Да. При церквах створюються такі школи безкоштовні, де люди... Як вам сказати, немає широкого розуміння, що відбувається, ну, в країні, да, і групи, які створені, теж, теж я дивилася, моніторила їх, оці для зарубіжних, закордонних. Вони теж такі, знаєте, як вакуумні, да, там тільки позитивна інформація, тільки досягнення. І на основі цього просто у людей, ну, формується своє уявлення, таке, з одного
одного боку віртуальне і з іншого боку таке, знаєте, от закрите, да? І тому ми маємо такі результати. Ну, знову ж таки, це мої особисті спостереження. Кожного з вас є свій досвід, багато хто проживає за межами України і може цю ситуацію тлумачити по-своєму. Так, Рустаме, тут уже запитання, я тут тянула, як кажуть, як час, як резину, як могла, так, да? Да, вже плуталася, ну, і на дорогу дивилася, і намагалася щось розказати. Так, було запитання, чи існують якісь механізми, окрім Ради. Десь воно було. Щоб вступив новообраний президент раніше. Зараз. Які є ще інструменти для розпуску Ради, окрім розпуску президента? Конкретне запитання Сергій Костін. Умови розпуску Ради – це відсутність коаліції. Но ви розумієте, що ці люди, коли над ними нема цербера якогось, да, вони це робити не будуть. Тобто вже коаліція перестала існувати десь майже 3 роки тому, і розпуску Ради не відбулося. На цьому етапі тільки президент може оголосити розпуск Ради. Здається, якось це робиться через там спікера Ради, ну там всі ці технічні дрібнички, як би не вдавався, але він може ініціювати розпуск Ради, президент саме. Для того, щоб йому це зробити, він повинен набути повністю свої повноваження. Повністю свої повноваження він набуває після інавгурації. Інавгурацію ЦВК та Верховна Рада може затягнути. І оце є один з цих дирок в законах українських. Це, до речі, все в Конституції прописано, да? В яких я не пам'ятаю, чи прописано в яких числах, але сама процедура, ви бачите, як зроблена? Процедура повинна бути зроблена так, щоб у новообраного президента був як мінімум місяць, 4 тижні, щоб або змусити, наприклад, Раду приймати нові реформистські закони, або її розпустити і оголосити дострокові вибори. Ви бачите, зараз ви є свідками того, як це зроблено через ДУПу, і зараз можна штучно щось затягнути, да, щось зробити так, щоб не було можливості це зробити. Розумієте? От і все. І після цього хтось буде мені розказувати, яка найкраща в світі конституція, які закони, просто їх треба виконувати. Ви знаєте, що їх саме вони зараз їх виконують. Вони їх виконують. Бо в законі не сказано, що вони за 4 дні повинні оголосити результати виборів, а їм дається аж 10 днів на їх розгляд. А вони вже там будуть приймати пропозиції від сильних світа сього, на який саме день їм оголосити результати виборів. А було б чітко прописано, в першому турі результат виборів оголошується до 8 діб робочих, в другому турі до 4 діб робочих, бо був би закон нормально написаний, і все, і до букви закону не можна раніше оголошувати, не можна пізніше. 4 доби пройшло після закриття полів, це понеділок, бо вибори у неділю, вівторок, середа, в четвер вечором, до того, як іти додому всім з роботи, членам ЦВК, вони зобов'язані на всю країну оголосити результат виборів. Крапка. Отак пишуться закони. У вас же, коли я кажу Візантія, дехто ображається. Ну, ображайтесь на себе, ображайтесь на те, що ви це допустили. Ображайтесь на те, що вам там втюхали, незрозуміло що. А ви тільки зараз, скільки років пройшло, почали щось там розбиратися. Ображайтесь на себе. Бо коли я виходив на Майдан, єдина причина, головна була, коли я побачив безпреділ в написанні і публікації окремого закону, закону про військовий стан в Україні, жодне не вдуплився. Було декілька людей, які мене послухали і якось сприйнялися цим. А абсолютна більшість не вдуплялася. Це був травень,
посадка картоплі у нас головне. У нас Північна Корея, вибачаюсь. Нам треба городи засадити, інакше ми здохнемо з голоду. То що очікувати? От і все. От подумайте, що зараз відбувається? Поміркуйте. Зараз відбуваються маніпуляції, закулісні якісь движняки, тиск на ЦВК, підкуп ЦВК можливий. Бо коли тобі приносять 6 мільйонів доларів, то ще треба мати сили собі відмовитися від цих грошей. І все, що тебе просять, не голоси якби підсумки зараз, а голоси їх на 3 дні пізніше. Здається, 3 дні. 3 дні затягніть. Ви ж можете затягнути. Ви ж можете там зробити вигляд, що ви там ще щось з'ясовуєте. Розумієте? І тут вже людина, в неї етичні ці кордони починають розмиватися. І він думає, слухай, 6 мільйонів доларів. 3 дні волинку потягнути. Та чорт з ним. При цьому не порушуючи закон. Не порушуючи закон, так. Да. Не порушуючи закон. І все. Ось що у вас створено. Ось що ця конституція, де 5 років можна грабувати країну, і тобі за це нічого не буде, бо нема ніякого механізму позбавлення повноважень такого. Лише окрім моментів, коли президент і його кум, генеральний прокурор, проти когось щось там оголосять і домовляться з іншими фракціями, щоб вони проголосували за щоб зняли недоторканність. Розумієте? Так, як вони не бояться, що їх посадять? Ну, для того, щоб посадили, мають бути якісь звернення, да? Тобто, треба писати якісь заяви. Для того, щоб їх посадили, треба, щоб сталася повна реформація, трансформування. Це не реформи. Реформи – це щось там краще зробити, щось покращити, щось там змінити трошки. 40 у нас. Ну і що? Ну, в мене, Збавляємо. Та слухай, ну Ейнштейн же, ти Ейнштейн начитала чи ні? Все. Це 91-ша, зачекай, мені треба далі. Там же все ж, теорія, відносності, чи як правильно? Так, да, теорія відносності. Це не я їду, а це Земля. Ми, може, на місці, а Земля крутиться з такою швидкістю. Що ми можемо, як ми можемо на це вплинути? Якщо я поліцейсь... сижу і впливаю. Коли поліцейська зупинить, я тебе навчаю, що тобі казати. Ти починаєш казати про Ейнштейна. І про те, що це не ти їхала відносно землі, да, а земля крутилася навколо мною, тебе. А потім ти закидуєш йому одразу. Ви знаєте, з якою швидкістю земля просувається в спейсі, в космосі? Одразу кажеш, 40 тисяч кілометрів на годину, він це не зрозуміє. 28 тисяч міль на годину, кажеш. І все, він починає думати, ух, нічого ж собі. І поки він думає, все, і там... Гаскує. Все можна вирішити. Йо, от як тебе вчив корупції. Да, ні, це не спрацює. Якщо тебе зупинить, він випише все як положено. От. Повертаючись, да, до ситуації. От і все. Оце був умілий хід маніпуляції, тому що за кермом сидить він, а розказує, як мене будуть зупиняти. Ви розумієте, да? Оце от був хитрий хід маніпуляції. Я тебе вчу мудрості житейські. І заносили коробку конфет до лікаря або вчителя. Цих людей змінити відносно цього вже неможливо. Треба очікувати зміни поколінь. Розумієте? От. Я повністю з цим погоджуюсь. І, зокрема... Я просто хочу сказати, це якось ментально. Я ж теж ходила до лікарів, да? І кожного разу, коли тебе оглядають, от ніби то і не треба платити. Да? В тебе якийсь такий комплекс.
знаю, проїду, подивлюсь, чи ніякий студент не в'їхав. Бо тут такі красавчики паркуються. Так, з цієї сторони виїхав. А там став. З цієї сторони виїхав. Так, дай я подивлюсь, чи є якесь місце зручне. Ми знову в ефірі? Так, да, ми знову підключилися. Так, ну ми їдемо просто по цій машині і різні такі зони. Приїжджаємо, я так розумію, там де... Так, ось отут я можу стати. Райони змінюються. Значить, дивись, що то... зараз буде відбуватися. Будь ласка, ставай, я пояснюю, чому не було інтернету. Ні, я не можу тут стати. Що вони тут намутили? Що ти хочеш? Чому ти не став там? Ну, я хочу чому там... Чому ми не стали на стоянці? Я хочу завезти і перевезти сюди. Зачекай. Це дурна ідея, ну таке діло. Ой. Так, зверну увагу на ваше звернення, на пропозицію про допомогу. Володимир Олександрович, Богдан Матвійчук. Тут щось, до кого це запитання? Богдане Матвійчук, Володимир Олександрович, зверну увагу на ваше звернення, на пропозицію про допомогу. Це теж саме питання. Да, тут відповідь на це запитання вже пролунала вище в етері. Вони отримали відповіді, я не думаю, що якась відповідь буде до інаугурації. Я не розумію, яка має бути відповідь? Ну, може, якась персональна відповідь там, чи запрошення від команди Зеленського. Ну, цього не буде, поки не буде, я думаю, інаугурації. Давайте виходити з наївності цієї дитячої. Так. Да. Ну, уявіть собі, от буде зараз реагувати на кожне звернення, на кожне... Ви знаєте, скільки там пропозицій надходить? Просто в день. Тобто триває запис. Знову мене залишили з вами. Побіг у справах. Так, Ігор Левтушенко. Це до мене, жіночко. Не, блядь, не заважай, це мені було сказано. А ну, хто це там такий у нас сміливий? Левтушенко. Дієві. Якому водієві? Що у нас знову зв'язок зникає, так? Да?
на заправці. Тут велика заправка. Так, ну, ми прочитали, точніше, я прочитала, озвучила те, що я озвучила. Тобто це от межа панібратства, межа етики, культури і взагалі розуміння, що є що.
Ну, я це сприймаю, от як позвонити в 3 часа ночі тобі на телефон. Є такі люди, є люди, які не якось не вміють, може, свої думки викласти в якійсь вічливій формі. Це теж є великим, на жаль, недоліком, якби. Ну, що поробиш? Головне, якби з'ясувати. Так, зв'язок ніколи... вже з'явився, відновився. Да. Ми були в такій зоні, я говорила, не знаю, чули ви чи не чули. Були на заправці, і там видно, ну, не знаю, з чим це пов'язано, але ну, пов'язано, зв'язку не було. А збирайся, не збирайся. Да, тобто да. Збиратися це одне, збиратися під ЦВК це боротися з наслідками. А викоренити причину цих наслідків, бо про це людей навчать. Їх не навчили цьому, вони цього не вміють. Бо волонтерство це боротьба з наслідками, а не боротьба з причиною. Волонтерство це боротьба з наслідками, а не боротьба з причиною. Причину ніхто не викорінює, бо це вже наступний левел, да, як люди грають в комп'ютерну гру, і щоб коли ти набираєшся досвіду, ти переходиш на наступний левел. Да. Тут люди на наступний левел багато не перейшли, залишилися на тому рівні, на якому мізки вистачає лише боротися з наслідками, тиснути, змушувати щось там. Треба не тиснути і не змушувати, треба приходити до влади і робити як правильно. Прописувати такі закони, як правильно. Приклад, як правильно і як неправильно. Мовний закон. Чому він не буде працювати проти держслужбовця, а я вам поясню чому. Тому що для того, щоб оштрафувати держслужбовця на 5 тисяч гривень, треба витратити 50 тисяч гривень на засідання, заслухування. Це все держслужбовці повинні робити. Це не будуть робити якісь забезкоштовно громадські активісти. Да? Вони можуть ініціювати цей процес, да? Вони можуть там вимагати, добиватися, підняти розголос, але це повинна робити державний апарат. Так от, щоб когось оштрафувати на 5 тисяч гривень по цьому мовному закону, треба використати ресурсів державних з грошей платників податків на 50 тисяч гривень. Ці люди повинні сидіти в якомусь приміщенні державному, яке повинно обігріватися. Вони повинні щось там вирішувати. В цей час ми платимо їм зарплату. Розумієте? Це повна маячня. Звісно, ну, що я можу зробити? І Валік Манько там пише, що ви всіх запрошуєте за кордону? У нас є власні спеціалісти, просто створіть їм умови. Не смішіть мої капці, спеціалісти. Закон елементарний не можуть. В законі не можуть написати. Всі держслужбовці зобов'язані використовувати державну мову. Перший пункт. Другий пункт. За порушення пункту першого. Перший раз такий штраф, другий раз 10 разів більший штраф, третій раз позбавлення права займати будь-яку бюджетну посаду довічно. Крапка. Юристів. Правильно. Все. З залученням закордонних. З залученням закордонних, які, да, може запросити. Я говорю не уряд. Про популізм, а говорю про конкретні не речі. Не поняв, а ти що, ще одне там ведеш? Ні, я просто звідси читаю коментарі, мені так зручніше. Так.
Ігор Євтушенко або не має дружини, або має дружину, або йому дуже кортить, як кажуть, тут сісти на третім поряд з нами. Так що він пише? От, ти конкретно скажи. Дружина РЕМ безпеки. Тобто, чи я маю пасок безпеки одягти на себе? Я пристібнута паском безпеки. Та не звертай уваги на це, Боже, ну стільки людей дивних, м'яко кажучи, дивних, що, ну... Тепер уже він побачив, то він не бачив. А, тепер то він вже... не бачив, то да. Вирішив на гірше. Да. Тобто, ну... Чому я тебе вчу? Якщо ти щось не впевнена, не бери на гірше. Психологічно ми вже маємо, бачимо. Так, в цьому випадку судові розходи треба призначити на винуватця, тобто штрафи, розходи. Ну, знову ж таки, пане Євгене, це теж передбачено і є така функція, хто буде нести ці розходи. Якщо ви хоча б раз зверталися до суду, то ви, ну, маєте про це знати. Ми зверталися по справі 2015 року до суду. Зокрема, цим опікувалася я, тому я багато цих деталей знаю. От. Я вже тут жартома себе називаю агентесою, бо у мене чоловік агент Кремля, а я, відповідно, його спільниця агентеса. А чого ти свій телефон кажеш? Тебе там окремо я тараз? Ні, у мене. Я спілкуюся тут. Та спілкуюся тут. Я просто хочу для пана Ігоря робити відео тепер в профіль. Я поняв. А щоб він бачив, що пасок безпеки защеплений. Так, так. Ясно. Так. Якби він був не защеплений, нам би машина нагадала про це. Ну, звуковим сигналом. Він про це не знає. Так, ну що, будемо закінчувати етерчик. Вирішую. Да, будемо закінчувати. Дякуємо всім за увагу. Вибачаємося за те, що чомусь зв'язок, я не знаю, чому так переривався дуже сильно. Я думаю, що воно якби захопило одну там вежу і не хотіло переключатися на інше. Саме тому, бо зв'язок тут якби зазвичай нормальний. Такий в нас вийшов сумбурний трошки етер. О, я ще хотіла, знаєш, що сказати, да. Що обов'язково зараз депутатам варто було б звернутися до законів про вибори. От, і удосконалити, допомогти, вирішити питання по голосуванню за кордоном. От, оця ніша в законах, ну, має величезну дірку, і от цю дірку, ну, треба, ну, не, да, просто заштопати чи залатати, а, ну, людям, бажано людям нам треба було 1000 кілометрів проїхати, щоб проголосувати. 1000 кілометрів подорож, щоб проголосувати. Виявляєте собі це чи ні? Такі справи. Ну, добре, друзі, це дякуємо. Це важливі теж питання. Дякуємо, і будемо закінчувати на цьому. І вам дякуємо всім. Бай-бай.